приєднати до себе вже ті громади, які там сумніваються або мають певні питання. Тому є всі очікування, є всі побажання, що процес децентралізації буде продовжуватися. І ніхто і ніяк його не змінить. Це дійсно правильний тренд, правильний для України, тому що прийняття рішень у місцях, субсидіарність, це ті речі, які ми маємо підтримувати. За них усі вболівати і робити все для того, щоб вони рухали. Житлово-комунальне господарство опановує секрети управління цією сферою, цими об'єктами, а також формування нетипових проєктів у сфері житлово-комунальних зобов'язань і функцій об'єднаних територіальних громад. Чому цю тему ми сьогодні обрали? Реформа децентралізації передбачає розширення повноважень об'єднаних територіальних громад. І більшість цих повноважень фокусується на якості життєзабезпечення населення. Тому сфера житлово-комунального господарства є пріоритетною, адже це і якість доріг, якість питної води, водозабезпечення, це освітлення, це благоустрій місцевих територій. І говорячи про об'єднані територіальні громади Дніпропетровщини, можемо говорити, що ця сфера не була типовою для них до часу створення об'єднаної територіальної громади, тому що більшість сільських, селищних рад, які сьогодні стали об'єднаними територіальними громадами, не мали таких організацій у своєму підпорядкуванні. Сфера первинної допомоги, які у вас зараз питання виникають? Ну, основне питання було, що ми хочемо, щоб це не зупинилося, щоб це продовжилось, щоб ми мали можливість отримати гідну заробітну плату, тому що зараз лікарі первинки отримали досить суттєву допомогу з боку держави. І я вважаю, що саме головне – це не дати комусь дискредитувати ці процеси.